І ще один злочин правоохоронцям допомогли викрити самооборонці. У Звенигородці вони спільно затримали групу осіб, що перевозили та збували горілчаний фальсифікат. Причому самої продукції виявили аж на 10 мільйонів гривень. Зразки підробної оковитої правоохоронці спрямували на експертизу, а нині встановлюють додаткові факти протиправної діяльності затриманих. З незаконного обігу вилучено більше 200 тисяч пляшок горілки виробництва Золотоніського та Кременчуцького лікарно-горілчаних заводів. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України. Триває слідство.